170 тисяч гривень за міста, тисяч для бійців на лінії бойового зіткнення. Член Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко заанонсував нові норми щодо закону про мобілізацію. Чи змотивує це чоловіків йти на фронт, запитали у містян. Ми повинні самі йти, не то що самі, а всіх, стимулювати самі молоді, щоб захистити свою вітчизну. А гроші – це теж не останнє діло. Я думаю, що не дуже. Це повинна бути друга якась мотивація. Я думаю, що наша держава той момент упустила, бо хлопці поїхали за границю, і тепер вони вважаються ухилянти, як мені казав мій знайомий, каже, я не там і не тут. Ніякі гроші – це не мотивація. Мотивація повинна бути якась інша, це ідеологія повинна якась бути. Ні, в мене чоловік на фронті, його нічого не мотивує. Так що тут скільки не плати, все одно краще вдома посидіти. Я думаю, людей мотивує не гроші наших захисників, волонтерів і всіх, хто наближає нашу перемогу, а те, що суму, наприклад, збільшать, для когось, можливо, і буде це кращою мотивацією, але моя думка, що наші люди там точно не за гроші. Ну, я думаю, що так, змотивує деяких чоловіків, не всіх. Когось і сума змотивує зараз такі часи. Я думаю, ні. А чому? Тому що життя дороже. Ні. А чому? Тому що це життя їхнє. І ніякі гроші вже нічого не змотивує. Я думаю, що змотивує. А чому? Ну, сума немала, а щомісячна, а люди багато хто не має праці. Звичайно, змотивує. А чому? Бо людям потрібні кошти зараз, ціни ростуть. Буде якийсь стимул, напевно, більше заробляти.